А зараз я знаходжусь в такій цікавому приміщенні. Багато тут є таких, бачите, одягу. Це у нас музична студія Гумель Кідс. І це наш партнер по організації ярмарки. І зараз ми підбираємо тут костюмчики. Ну, це традиційно, я вже був цей джміль, ви мене бачили. Я думаю, може це і взяти для себе. Ну Що у і нас тут є? Міньйон. Міньйон у нас є. Не знаю, що це Так. таке, ну щось цікаве. Я мультики вже давно не Спайдер. дивився. Це Спайдермен. Так, пробуємо зразу знайти маску. Це для дорослих. Так, це Бетмен. Супермен. Так, Супермен накидка. Ну тут все для дорослих, а для дітей можна вас взяти на прокат, тому що це для дітей все ми робимо. Дивимося, звідси. А тобто можна взяти на прокат, так я Можна розумію? взяти на прокат, А де вас звісно. знайти, як до вас звернутись? Вулиця Валова, 1/3. Напроти фуршету, заходите в арочку, другий поверх, третій офіс. А як Але бажано це зробити до 1 числа, тому що потім зателефонувати, як до вас? 050-387-42-92. Хто не запам'ятав, ви скинете мій телефон особисто. Ага, добре, є. В Подзвоніть. інтернеті ви можете знайти Гумель Кідс, Супергероїв багато є, так і що тому ваші дітки будуть дуже задоволені. Я думаю, вам тут на прокат ви якось там домовитесь вже між так. собою, да, що як повинно бути. Добре, тому готуємось. Ярмарка Карпатська 7, 8, 9, 06, місто Стрий, площа Ринок. Основне дійство буде з цими костюмами, з дітьми. Це в неділю, 9 числа. Чекаємо. 16:30 до 18:00. Конкурси, забавки для дітей. Ну і бачите, тут і дорослі, і буде тут навіть бджілка. Так що шукайте нас.